Олег Ляшко, Радикальна партія. Щоразу, коли я з цієї високої трибуни починаю говорити про українських корів, про українське село, про проблеми українських селян, багатьох із моїх колег-депутатів виникає сміх. І вони намагаються мене піддіти чи показати свою почуття гумору чи іронії, коли намагаються посміятися над українською коровою. То я хочу тим, кому хто хоче сміятися над українською коровою, нагадати, що завдяки українській корові в голодовку, от ми будемо на днях відзначати чергову сумну річницю Голодомору, так завдяки українській корові в голодовку наші селяни виживали і рятували своїх дітей. У багатьох країнах корова – це священне животне не тільки за назвою, а й за ставленням до нього, тому що корова – це годувальниця. Якби в кожному українському подвір'ї було, як в моєму дитинстві, коли я починав пасти корів і телят, у мене було дві корови у селі, у своєму дворі, і на вулиці, де я виганяв пасти корів, було 70 голів. А на фермі, звідки я гнав пасти корів, там було 400 корів. А сьогодні фундамента немає, не кажучи вже про корів. Так от якби менше сміялись над коровами, а допомагали селянам, щоб ці корови вижили, щоб була нормальна ціна на молоко, то й жили б як люди. Тому що 13 мільйонів українців живе в селах. І переважна більшість з них живуть від корови, від того, яка ціна на молоко, яка ціна на продукти. На превеликий жаль, не годує сьогодні українська корова свого господаря і свою сім'ю. Тому що мізерна ціна на молоко, яка не окупає ті витрати, які людина повинна витратити на сіно, на ветеринарію, на лікування, на дохід за цією коровою. І саме тому команда Радикальної партії стояла і стоїть за інтереси українських селян і інтереси українських корів. Тому що я абсолютно переконаний, що коли в кожному дворі буде українська корова, буде село. А коли буде село, то буде Україна. Тому ми пропонуємо абсолютно чіткі пропозиції, які дадуть можливість зробити рентабельним утримання корів і ціну на молоко. Перше – це встановлення мінімальної ціни на молоко. Тому що сьогодні вона взагалі впала до вже такого рівня, що люди вирізають корів, тому що їм абсолютно невигідно її тримати, годувати. Ми вимагаємо від уряду прийняти відповідне рішення і встановити мінімальну ціну на молоко. Друге абсолютно необхідне рішення – заборонити використання пальмової олії в молочних продуктах. Чому сьогодні впало поголів'я великої рогатої худоби? Чому сьогодні мало люди споживають натурального молока? Тому що замість молока продають у магазинах пальмову олію, яка дешево коштує, її собівартість низька. Собівартість продукції низька, заробляють надбариші за рахунок того, що назву там молочні продукти, а насправді немає молочних продуктів, а пальмова олія. І рентабельність 500-1000%. А українські селяни нікуди не можуть продати молоко, хоч виливай його свиням. Тому треба заборонити використання пальмової олії, щоб українці споживали якісну продукцію, і це дасть можливість значно підняти рівень продажу нашого молока, яке виробляється в особистих селянських господарствах. Друге ключове – це дотації на тваринництво. Це те, чого ми вимагаємо від уряду. Сьогодні корів в Україні менше, ніж після Гітлера. 1 800 000 голів скота. У маленькій Новій Зеландії 5 мільйонів корів, а в Україні менше 2 мільйонів. Чому? Тому що в усій Європі дотують тваринництво. Тому що тваринництво – це не та галузь, де можна швидко заробити гроші, як, наприклад, на посіві і збиранні технічних культур. Посіяли, зібрали, вивезли зерно за кордон і все. А тваринництво – це тривалий процес. І щоб відродити поголів'я великої рогатої худоби, бо, на жаль, багато свиней при владі, а корів у селі мало. І тому, щоб відродити поголів'я великої рогатої худоби, це мінімум, фахівці вам скажуть, 10-15 років щоденної планомірної роботи. І починати треба від державної підтримки, від дотацій на фермерські господарства, а не на латифундії, на олігархів, і на особисті селянські господарства, щоб сім'я, котра утримує корову, щоб вона отримувала дотацію, а не переробники, які платять мізерну ціну на молоко, заробляють бариші і ще й отримують повернення ПДВ. Наступна величезна проблема для наших селян – це ціни на газ, тарифи. Тому що багато людей за свої гроші газифікували села, а сьогодні не можуть платити космічну ціну 7200 за 1000 кубів. Команда Радикальної партії пропонує
План зниження тарифів на газ для того, щоб наші українські селяни, які все життя тяжко пропрацювали, заробили копійчані пенсії і сьогодні останнє повинні віддавати за газ. Ми оскаржуємо рішення уряду про встановлення ціни на газ 7200 за 1000 кубів. Ми добиваємося, щоб в бюджеті наступного року було передбачено нульову рентну ставку на видобуток власного вітчизняного газу, щоб ми менше купували дорогого імпортного і щоб більше видобували власного газу, власного вугілля, власної нафти для того, щоб бути енергонезалежними і водночас, щоб це було зниження тарифів для наших громадян і зниження цін на газ для наших селян. І третє ключове – це енергомодернізація. Коли уряд вкладає гроші в субсидії, це консервація бідності. Треба міняти вікна, двері, треба котли міняти у селян, у пенсіонерів, які, на жаль, не мають можливості це зробити самостійно. І за рахунок цього знижувати енергозатратність і, як наслідок, економити гроші. Команда Радикальної партії потужно, наполегливо захищає інтереси всіх українців і наших рідних, дорогих, натружених українських селян. Ми нікому не віддамо вас на поталу, ні вас, ні ваших корів. Дякую.